З наступного року в Смілі повертають повноцінне харчування в садочках та школах. Депутати міської ради затвердили на сесії рішення про його вартість. В дошкільних закладах калькуляція буде такою. Що стосується дітей віком від 1 до 4 років, вартість харчування в 2024 році буде складати 83 гривні 80 копійок. Я звертаю вашу увагу, що це є вартість харчування. Ми зараз не говоримо поки що в день. Зараз ми не говоримо поки що про батьківську плату, тому що попереду ще буде виконавчий комітет, де ми будемо затверджувати відсоток батьківської плати. Тобто в залежності від того, який відсоток буде затверджено, ми беремо від цієї суми, звичайно, що батьки будуть платити менше. Це по віковій категорії від 1 до 4 років. Тепер друга вікова категорія в дошкільних навчальних закладах – від 4 і до 7 років. Вартість трьохразового харчування на день буде складати 109 гривень 38 копійок. Дана вартість ще раз наголошує на тому, що була складена відповідно до цін, які ми отримали офіційно довідкою підтвердження середньоспоживчі ціни в Черкаській області. І ось така вартість буде повністю на весь 2024 рік. На сьогодні меню для дошкільних навчальних закладів повністю розроблене, враховуючи норми споживання, вагу та енергетичну цінність. Розраховане воно на кожен тиждень та на всі 4 сезони року. Також меню розглянуте Держпродспоживслужбою, зазначає начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова. В принципі, якщо вже розпочнеться у нас харчування, починаючи з січня 2024 року, то, звичайно, деякі зміни у меню можна вносити, тобто заміняти еквівалентними стравами. Тому що наразі діти не отримують м'яса, не отримують молока, не отримують відповідно сира і так далі. Тобто тепер вже повністю повноцінне меню згідно того продуктового набору, який передбачений у постанові. Тобто є і м'ясо, є і риба, є і молоко, є і сир, є і фрукти. В школах буде здійснюватись одноразове харчування відповідно до вимог і до постанови. Тож і ціна за харчування буде інша. Для учнів вікової категорії, там три категорії, да, в школах. Для учнів вікової категорії 6-11 років сума буде складати 37 гривень 76 копійок. Для учнів вікової категорії 11-14 років вартість харчування буде складати 42 гривні 58 копійок. І для учнів вікової категорії від 14 років і більше вартість харчування буде складати 45 гривні 42 копійки. До речі, я хочу зробити таку от ремарку, ми також моніторимо ціни на рівні інших територіальних громад. Це я озвучила ціни, які в нас будуть у 2024 році. Якщо брати інші територіальні громади, то станом от на сьогодні, в 2023 році, у них навіть вищі ціни, ніж ті, що ми ставимо на 2024 рік. Рішенням виконкому затвердили список пільгових категорій дітей в дошкільних навчальних закладах, які будуть звільнятися від оплати за харчування. Це діти-сироти та діти під опікою – перша категорія. Далі – діти з особливими освітніми потребами – це ті, що виховуються в дошкільних навчальних закладах у інклюзивних групах. Третя категорія – діти з числа сімей малозабезпечених. Четверта категорія – діти з числа внутрішньопереміщених осіб. Наступна п'ята категорія – діти, які мають статус дитини, яка пострадала внаслідок воєнних дій. Наступна категорія – це діти, батьки, учасники бойових дій. І ще одна категорія – це діти, батьки, які втратили своїх батьків при виконанні бойових обов'язків. Фактично, це всі ті категорії, які взяті із Закону України про дошкільну освіту, із постанови Кабінету міністра номер 305 від 24 березня 2021 року, а також із статті 10 Закону України про статус ветеранів. Крім того, ми просимо також звільнити від плати за харчування дітей, які виховуються в групах компенсуючого типу. Це в нас є групи, де відвідують діти із малими та затухаючими формами туберкульозу, діти, які мають порушення слуху, зору, опорно-рухового апарату, а також із затримкою психічного розвитку.
Цим же рішенням члени виконкому зменшили розмір батьківської плати за харчування дітей дошкільного віку з багатодітних родин в розмірі 50% від затвердженої вартості харчування дитини на день. І для всіх інших категорій дітей встановили батьківську плату в розмірі 70% від загальної вартості харчування. Звільнення від сплати за харчування дітей дошкільного віку пільгових категорій будуть проводити лише після надання батьками у заклад освіти документів, що підтверджують відповідний статус, уточнюють посадовці. Також затвердили список пільгових категорій учнів у закладах загальної середньої освіти, за харчування яких будуть повністю сплачувати із бюджету громади. Вже 23 грудня розпочнуться зимові канікули, і вони продовжаться до 14 січня включно. А саме за цей період керівникам закладів освіти необхідно буде оголосити тендер на харчування. Для того, щоб успішно пройшов відповідно цей тендер, нам необхідно визначити і затвердити пільгові категорії. Всі ці пільгові категорії, які я зараз озвучу, вони чітко зазначені в Законі України про повну загальну середню освіту. Також вони зазначені в постанові Кабінету міністрів номер 305 від 24 березня 2021 року. Категорії наступні. Це діти-сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування. А наступна категорія – це діти з особливими освітніми потребами. Тобто в даному випадку мова йде про дітей, які навчаються в інклюзивних класах. Також діти з інвалідністю. Наступна категорія – це діти із числа сімей малозабезпечених. Далі – діти внутрішньопереміщених осіб. Наступна категорія – діти, які мають статус дитини, яка пострадала в результаті воєнних дій. Також, відповідно, діти всіх учасників бойових дій, а також та категорія дітей, яка чітко зазначена в Законі України про статус ветеранів, стаття 10. Це учні 1-11 класів будуть безкоштовно харчуватися. Планується, що у дитячих садочках, оголошуючи тендер, управління освіти буде замовляти послугу кейтерингу, а не звичайного облаштування їдалень у кожному закладі. Ми вивчили це питання з різних сторін, тому, звісно, це набагато краще, ніж послуги їдалень. Тим паче, ми ж вже проводили в цьому році неодноразово тендер, і учасників не було. Вивчивши питання кейтерингу, я впевнена, що бажаючі будуть зайти. У грудні вже відбувся тендер на послугу із надання харчування в садочках, а незабаром пройде й тендер на надання цієї послуги і в загальноосвітніх навчальних закладах.